Вони різного віку та статі. У кожного з них свої уподобання та хобі. Об'єднує одне – шлях у професії. Молода була, після медичного училища, військові. Подружка вийшла заміж за військового, і якось так вийшло, що я туди потрапила, в армію. Звичайна професія, саме звичайна професія, тільки люди в формі були. Ну, а дійсно, коли вже 14-й рік, тоді вже ми зрозуміли, навіщо потрібна наша професія. 2014 рік – переламний і для Збройних сил України, і для багатьох криворізьких військових. Саме тоді, зізнаються, і зрозуміли – обраний шлях правильний. В 2014 році не було вибору – вибрати чи не вибрати. Тоді була потреба в тому, щоб прийти і захищати свою батьківщину тими засобами, якими в тебе є, якими ти можеш володіти, і зробити надо було все те, що було потрібно. Тому і батьківщина сказала «треба», ми прийшли. У День Збройних сил України криворізькі військові отримували вітання від керівництва міста. Тісна співпраця громади та представників військових частин триває з початку війни на Сході. Криворіг першим в країні прийняв комплексну програму підтримки учасників АТО, ООС та членів їх сімей. За 7 років з місцевого бюджету на її виконання виділено понад 216 мільйонів гривень. Тільки цього року на соціальну підтримку воїнів та сімей учасників АТО спрямували більше 46 мільйонів. Місто завжди допомагало нашим Збройним силам. Місто завжди з великою повагою відносилось і відноситься до тих, хто дійсно має криворізький залізний характер і має дійсно от таку честь боронити нашу державу. Я дуже вдячний вам за вашу мужність, за те, що ви робите, за те, що ви з честю несете звання наших українських захисників. Кращі з військових отримали нагрудні знаки за заслуги перед містом та почесні грамоти. Проте головна нагорода, якої чекають бійці, одна. Ну, побажати хочу перемоги, яку ми вже дуже довго. Ну, і таких колись наступить мир. Ну, на умовах нашої перемоги. Олег Ендриксон, Максим Пономарьов. Цей день.